вороток, закручуєте максимально до зупинки кулеметів, заводите гачки тримачі. Так, інструктор з тактичної медицини Михайло Касинович проводить інструктаж щодо накладання жгута. Студент третього курсу Хмельницького професійного ліцею електроніки Андрій Загірний каже, робив це вперше. Накладання жгута – це була перша спроба. Раніше я такого не відчував і не пробував. Лейтенант Роман Пасічник розповідає, у стінах Нацгвардії сьогодні приймають студентську молодь, аби ознайомити їх із проходженням військової служби. Ми активно співпрацюємо з навчальними закладами міста, щоб донести інформацію про те, що собою являє Національна гвардія України, її завдання і функції. Роман Пасічник додає, студенти мали можливість пройти 7 навчальних точок. Огляд військової техніки, спеціальних засобів, стрілецької зброї, застосування службових собак, показ тактичної медицини, тімбілдинг, команду згуртовування та інформаційна робота щодо проходження військової служби. Військовослужбовці будуть екіпіровані під час проведення масових заходів. На третій навчальній точці Дмитро Собко показує приклад екіпірування військовослужбовця. Далі пропонує студенту спробувати одягнути спорядження на себе. Друзі фотографують, а Юрій Жалоба ділиться враженнями. Шию можна накачати. Взагалі ні, в принципі, комфортно. Вперше одягаєте? Вперше таке одягаєте? Яко? Ще тяжелий трохи. А так то нормально. Старший сержант Дмитро Ковалишин разом із своїм чотирилапим другом на кличку «Ідол» служить у лавах Нацгвардії 6 років. Каже, про що сьогодні буде розповідати студентам. Розповім, що таке дресирування, ну, вкратці. Що я буду показувати, з чого воно стає комплекс. Ну, комплекс ми спланували, це з загального курсу, на місці, в русі, смуга перешкод. Як привчається собака до вибірки речі і затримання умовного правопорушника. Студент першого курсу ліцею номер 18 ділиться, що найбільше запам'ятав після проходження 7 навчальних точок. Погляд мій помінявся. А що сподобалось? Ну, іменно атмосфера. Оце. Сподобалось іменно обмундірування, бронежилети, каски. І чувствуєш себе в повному захисті. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.